Актори Черкаського драмтеатру змушені працювати під дірявим дахом. Його мали капітально поремонтувати ще за правління одіозного губернатора Сергія Тулуба. На це з бюджету планували спрямувати астрономічну суму – 47 мільйонів гривень. Роботи ремонтники почали, та так і не завершили. Тепер театр зустрічає глядачів обдертими стінами й аварійною сценою. На цій сцені ставили гучні спектаклі та грали відомі актори. Тепер слуги Мельпомени готові молити Бога, аби вона не обрушилася просто під час вистави. Обласний театр не знав ремонту ще з часів Радянського Союзу. Заслужена артистка України Тетяна Крижанівська вже звикла до репетицій під дірявим дахом. Але перед глядачем каже соромно. От бачите, ось цю калюжу, да? Лужу. Вот я ее только что налила. Но когда вы придете к нам на спектакль во время дождя, я вам покажу точные места. Вот там вот огромная лужа. Прямо во время того, как идет спектакль, у нас капает, капает, бывает, просто льет. Идея такая, что это місто сонця и театр сонця. Вот мы бачимо тут амфитеатр для того, чтобы можно было на театральной площади потом организовывать фестивали вуличных театров. Художній керівник і провідний режисер Сергій Проскурня показує, яким мав стати театр. Минулоріч скандально відомий губернатор Сергій Тулуб пообіцяв театру капітальний ремонт. На це в обласному бюджеті запланували 47 мільйонів гривень. Восени роботи почали, та так і не завершили. Після революції губернатор зник, а разом із ним гроші на реконструкцію і дубовий паркет із холу. Вони хотіли зробити тут плитку, як в міському суспільному туалеті. А тут були прекрасні паркети дубові, які можна було просто привести в порядок. Ну от, от такий мармур чудовий. І він тут теж був. І тепер його нема ні тут, ні там. За проект та ось такі підготовчі роботи обласний бюджет заплатив майже 400 тисяч гривень. Решту від запланованої суми начебто повернули до держбюджету. Утім, це ще має з'ясувати ревізія. Новий обласний очільник лише розводить руками. Цьогоріч театр точно вже не отримає коштів на ремонт. Сьогодні, дай Бог, ми позакриваємо питання енергоносіїв, заробітних плат і всього іншого. От, там зараз проблема велика з бюджетом. Так що зараз, на превеликий жаль, не до... Чекати милості від влади художній керівник не захотів. Він вирішив самотужки зібрати гроші на ремонт театру. Спеціально для цього у вересні проведуть благодійний концерт на столичному Олімпійському «Тарас Пророк». Та навіть попри облущені стіни та діряву стелю, театр ставить виставу за виставою. Сьогодні вистава відбудеться, пане імпресарію. Передайте це усім. Я сказала, вистава відбудеться, щоб там не було. Вікторія Курченко, Віка Новини.